Доба, що минула, не стала повністю спокійною. Якщо з опівночі і до 18-ї години в зоні АТО спостерігалося відносне затишшя, то вже у вечірній час бойовики знову активізували вогневі провокації. Так, після 18-ї години на Луганському напрямку зі стрілецької зброї і гранатометів бандити обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Новозванівка, Жовте, Новотошківське, Кримське. На Донецькому напрямку злочинці о 20 і 21.30 били з мінометів калібру 120 і 82 мм, гранатометів та великокаліберних кулеметів по опорних пунктах сил АТО неподалік Авдіївки. Щільним вогнем у відповідь наші бійці змусили противника припинити обстріли. Крім того, бандформування застосували гранатомети в районі шахти Бутівка, а по Луганському працювала ворожа БМП. На Маріупольському напрямку близько 20 та 22 години під ворожий мінометний вогонь потрапили позиції сил АТО у Красногорівці. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 18 разів порушили перемир'я. У найбільш гострих ситуаціях сили АТО відкривали вогонь у відповідь із великокаліберних кулеметів та гранатометів.